Цей трактор 1944 року випуску. За його допомогою жителі села Красносілка 20 років обробляли землю. Потім поставили на постамент просто неба. Через півстоліття місцеві підприємці вирішили його відреставрувати. Трактор 2 роки ремонтували працівники підприємства «Торговий дім елітне насіння», що в Олександрівському районі, за ініціативи керівника Миколи Камишова. Вперше після реставрації транспорт завели 29 лютого. Занимаясь восстановлением трактора, мы выясняли историю, что у нас в Украине на сегодняшний день, есть ли такие трактора, есть ли действующие экземпляры и так дальше. И выяснили, что нет. Ну, по крайней мере, я боюсь быть неточным, но, по крайней мере, ни в интернете, ни другими способами поиска мы не установили, есть ли еще действующий трактор. Трактор розібрали до гвинтика, все почистили і зібрали знову. 99% деталей – оригінальні. Замінили лише сітку радіатора. Ґрунтозацепи, так називаємо. І вони врізались в землю от на цю висоту, сантиметрів 10, да? І хороша була сцепка з землі, і легше було тягнути плуг. Ремень оригінальний. Це ще той, який працював у полі на ньому, так що ми його не міняли спеціально. Деталі є такі доволі ексклюзивні. Ось як рульові тяги. Якщо зблизька оглянути їх, можна зрозуміти, що це не прокат і не протяжка, а це ковані тяги. Воно видно, вон удари, от, чимпаковочка. Ну, так, в принципі, все оригінальне тут на ньому. У повоєнні роки через те, що у селі було мало чоловіків, на тракторах працювало багато жінок. Саме на цьому їздила бабуся тракториста Ігоря Мішустіна Людмила. Як починали ми його ремонтувати, я предоставив фотографію всім своїм колегам, що іменно на цьому тракторі працювала моя рідна баба, батькова мати, з якою я прожив 42 роки свого життя. З цією бабушкою. Ну, був інтерес мені його відремонтувати. Марка трактора – універсал. Після того, як завершували обробляти поля, до мотора приєднували спеціальні пристрої і молотили зерном. А винахідливі трактористи за його допомогою навіть готували собі їсти в полі. Брали яйця сирі. Це каже, якщо сітка така, авоська раніше була. Оце сюди отак їх опускали. Температура отут от була. Ну, біля сотні градусів, вона практично кипіла, ця вода тут постійно. Так от він, якщо каже, в одну сторону я їду, то яйця якраз вже зварилися. Сів посадки пообідав. Якщо треба картошку зварити, то це так, в залежності від довжини гін, це можна туди-назад проїхати, ну ще може туди. І картошка готова, зварена вже. Фермери кажуть, універсал у порівнянні з сучасними тракторами – небо і земля. І ті люди, які працювали і в дощ, і в мороз, на їх це честь і хвала їм за те, що вони таке витримували. Це для трактористів, я не знаю, яким треба бути подвигом, щоб ото на йому їздити отам. Відреставрований універсал планують встановити у дворі підприємства на п'єдестал. Аби ніщо його не пошкодило, облаштують спеціальний навіс. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини СІБІН.